Привіт, друзі! Ну що, кожного року ми чекаємо гаджети від компанії Vivo, бо насправді вона може давати нам збалансовані та дуже цікаві рішення. І сьогодні ми для вас зняли огляд дуже корисного середньобюджетного і класичного рішення від цієї компанії Vivo V23e. І мені вже дуже кортить розповісти вам все про цей гаджет, але спочатку вам потрібно підписатись на телеграм-канал Алло. Бо саме там цікаві акції, знижки та новини, і тут публікуються вони кожен день разом із розпакуванням новеньких товарів. Vivo V23e також там присутній. Добре, і ви спитаєте, а чому потрібно звернути увагу на цей гаджет? Друзі, подивіться. Він насправді дуже тоненький, всього 7,4 мм. В руках тримати його дуже зручно, бо хоч грані і пласкі, їх профіль завужено, а за рахунок пластикової рамки виробнику вдалося зробити і вагу – 172 грами. І завдяки цьому, коли користуєшся цим гаджетом, твої пальці не втомлюються. Задня частина смартфону зроблена із скла з глянцевою структурою в темному кольорі і матовою світлою. Також ця версія має схожий на мозаїку візерунок. Елементи переливаються різними кольорами і виглядають просто фантастично. Острівець під камери зберіг ідентичність з попередньою версією, але все ж таки є деяка фішка. Підвищення зроблено в два рівні. А для того, щоб на столі смартфон не похитувався, можна використовувати прозорий комплектний чохол, який також захищає ваш порт Type-C. На нижньому боці смартфону в нас комбінований слот для двох сім-карт або сім-карти та флеш-накопичувача. Біля нього є порт USB Type-C та динамік. Звук тут лише моно, тож він скоріше службовий, ніж для занурення в медіоконтент. А на правій грані тут тонкі кнопки для керування гучності та блокування смартфону. До речі, розблокувати смартфон можна завдяки сканеру відбитків пальців, який знаходиться під дисплеєм. І він працює достатньо нормально, як для ціни цього гаджету. Але також ви можете використовувати ваше яскраве та чудове обличчя, бо він може розпізнавати його завдяки фронтальній камері. Адже тут встановлена фронталка на 50 мегапікселів. Щоб сповна використовувати потенціал цієї камери, можна вімкнути режим висока роздільна здатність. Ну і якості ваших селфі додасть також автофокусування на очах. Тож ви не втратите потрібний момент для фото. Також для селфі передбачено багато стилів та фішок. Ну і інтенсивність боке в портретному режимі теж можна налаштувати. Фронтальна камера в нас схована в каплевидний виріз. Також дисплей в нас тут діагоналю 6,44 дюйми. І він має роздільну здатність Full HD+. І ця матриця створена за технологією AMOLED, тому її Always on Display тут можна увімкнути. Також це позитивно впливає на автономність. І дисплей насправді використовує менше енергії. А ще й до цього додайте темну тему. Автономність. В нас тут 4050 мАч на годину. І, друзі, ми для вас зробили деякі тести для того, щоб ви хоч якось розуміли, як цей гаджет буде працювати у вас. І за півгодини перегляду відео він розрядився на 6%, а за півгодини гри на 11%. Але все це компенсується зарядним блоком на 44 Вт з технологією Flash Charge. І за півгодини цей гаджет може дати вам аж 70%. О, до речі, і крім блоку зарядному і чохла, в комплекті вам також дають навушники, ну і перехідник для них, а також плівку для екрану, яка встановлена заздалегідь. Ну а зараз ми давайте поговоримо про Funtouch OS 12, яка тут в нас побудована на Android 11. І повинен вам сказати, що вона має багато фішок і кастомізацій. І одна з них це саме перемикач NFC. І чому я вам кажу про нього? Бо в нас тут є Google Pay. А ця функція дуже важлива в нашому сучасному світі. Ну і залізо, друзі, в нас тут дуже збалансоване рішення від компанії MediaTek, і це G96. Це 12-нанометровий SoC, який має 6 енергоефективних ядер, а також 2 потужних Cortex A76. І це дозволяє не нервувати зайвий раз, коли ви виконуєте
свої буденні справи, та і пограти в щось можна. Ультраналаштувань від нього не чекайте, але, незважаючи на це, насправді збалансований процесор. Також по іншому залізу. В нас тут є Bluetooth 5.2, Wi-Fi 5-герцовий, ну і 8 ГБ оперативної пам'яті, які ви зможете розширити програмно до 12. І в нас стандарт LPDDR4X. І також накопичувач внутрішній 128 ГБ UFS 2.2. Ну і переходимо до камери. Тут у нас основний сенсор на 64 мегапікселя. І на ширококутна камера 120 градусів з макрокамерою. І для того, щоб робити фото в увесь розмір 64 мегапікселя, потрібно вімкнути спеціальний режим – висока роздільна здатність. Але і в стандартному режимі фотографувати на цей сенсор можна. І давайте розглянемо приклади. В звичайних умовах деталізація знімку достатня, і деталі в світлих та темних зонах на знімку присутні. Щоправда, сам режим HDR працює не дуже стабільно. Чекаємо оновлень від Vivo. Фото в портретному режимі. Vivo V23e робить з мінімум похибок і зі смаком створює ефект боке. Але для цього потрібно гарне освітлення. На ширококутна камера. Тут деталізація хоч і гірша, ніж на основну, але для соцмереж підійде. Нічний режим. Ну що можу сказати? Насправді він робить непогані снімки, але, звісно, деталізації тут трошки не вистачає. Ну і макрокамера. В межах фокусної відстані показує гарну кількість деталей в ореолі справжнього боке. Ну а ось вам і селфач. І насправді ми бачимо, що компанія Vivo ставить акцент саме на фронталку в цьому гаджеті. Ну що, а це в нас відеоприклад. Я повинен вам сказати, що відразу, що в нас тут тільки Full HD, але є 60 кадрів на секунду. Це добре. Ось так працює стабілізація. І давайте трошки пробіжки. Ось таким чином я для вас бігаю та тестую смартфони. Ну і давайте приближення якесь. Ось таким. Робимо проводку. Ну, ось таке в нас виходить. Добре, що можна сказати про Vivo V23e? Цей смартфон має своє місце на ринку, бо багато кому до вподоби таке збалансоване рішення з якістю та ціною. Ну і це кольорове рішення насправді дуже оригінальне і фантастичне. А з вас, друзі, вподобайка та до нових відео на каналі Алло!